Хлопець розбив вітрину магазину, купальний сезон відкрили у фонтані, діти вкрали алкоголь. Про ці та інші події у Запоріжжі і області – далі коротко. Поліцейські помітили трьох юнаків, які при виді патрульних забігли у під'їзд. Правоохоронці знайшли 12-річного школяра, в якого з-під кофти стирчала пляшка коньяку та банка слабоалкогольного напою. Він повідомив, що з двома знайомими здійснив крадіжку пляшок з супермаркету. Хлопець сказав, що його спільники знаходяться у сусідній квартирі. Двері відчинила мати одного з них. Вона перевірила рюкзак сина та виявила всередині 7 банок алкогольного напою та пляшку коньяку. Сталася пожежа. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного будинку в селі Михайлівка Вільнянського району. В житловій кімнаті горіли дерев'яні конструкції, особисті речі та меблі. Для того, щоб загасити пожежу, вогнеборцям знадобилося близько години. За фактом події ведеться розслідування. Не сподобалися знижки. В одному з торгівельних центрів Запоріжжя хлопець розбив вітрину магазину одягу. Відео цього з'явилося в інстаграм-сторінці ІДЗП. У події будуть розбиратися правоохоронці. Дивне відкриття купального сезону. У Мелітополі хлопець вирішив скупатися у щойно відкритому фонтані, повідомляє інстаграм-паблік «Мелітополь Грам». Як повідомляють місцеві інтернет-ЗМІ, це вже не перший випадок такої поведінки.